Ой, виходьте, дівчата, та цей вечір на вулицю. Весну красну зустрічати, весну красну вітати. Це фольклорний гурток «Берегиня» села Нуйно Камінкашиського району, який відомий далеко за межами свого краю та навіть Волині. Адже за роки існування здобув чимало нагород та відзнак. Керівниця колективу Оксана Теребайчик каже, ходила до колективу, як ще сама була маленька, адже з'явився він ще у 1995 році. З самого дитинства я теж була учасником цього колективу і перейняла, можна сказати, естафету у 2011 році. І на даний час я вже керую 13 років. Берегиню заснувала місцева жителька Надія Химчик. Дитячий гурт виконує обрядові родинно-побутові пісні. Наприклад, веснянки, ягідні, весільні, дожнив. А також жителі села Нуйно знають народні пісні, які характерні саме їхній громаді. От, наприклад, ягідні, ягідний обряд. В нашому селі йшли по ягоди. І конкретний репертуар є. Закликали, щоб ягоди збиралися, і збирали сусідів, йшли до сусідів, до кумів, брали діток і всім гуртом йшли в ліс і збирали чорниці. Обжинковий обряд теж притаманний для нашого села. А також обов'язково співають колядки і щедрівки. Нова радість стала, яка не бувала над полями України, пташечка літала над полями України, пташечка літала. У складі Берегині зараз більше 20 дітей. Окрім збереження народної творчості, юні волиняни допомагають і українським воїнам, адже усі зібрані кошти передають на Збройні сили України або ж закуповують необхідну допомогу. За час різдвяно-новорічних свят колективу Берегиня вдалося зібрати кілька десятків тисяч гривень. Цьогоріч наш заклад разом з нашим колективом наколядували 82 тисячі 900 гривень. Оце ми вчора порахували. А під час новорічних свят організовували благодійні концерти, класи в основному виступали, і наш колектив долучається, і різдвяна ярмарка була, то на цій ярмарці, щоб не помилитися, 40,5 десь тисяч. В нас в селі конкретно існує благодійний фонд в сільській раді, і конкретно нашим хлопцям, тому що наших хлопців багато захищає зараз наші рубежі. І адресну допомогу. Була акція така в нас в громаді зараз напередодні новорічних свят «Таємний Миколай». Кожен наш клас нашої школи долучився до цієї акції адресну допомогу. Тобто дітки несли все, що можна було. Учасники дитячого гурту «Берегиня» переконують, будуть і надалі допомагати українським захисникам, оберігати українську культуру та передавати її наступним поколінням.